Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Декілька днів я відпочивала на острові Родос в Греції. Познайомилася з чудовими людьми. Зокрема, із нашими переселенцями з міста Києва – Людмилою і Наталею. Передаю їм вітання Наталі у Швецію, а Людмилі на острів Родос у місто Кремасці. Хочу поділитися з вами рецептом, як приготувати смачно і швидко кабачки. Їсти їх можна і соусом задзики. Отож, починаємо. Для приготування візьміть 200 грамів молодих кабачків, щоб в них було молоде насіння. Поріжте на шматки, так як зазвичай ми ріжемо на шарлотку яблуко. От такі шматочки мають бути. Посоліть, дайте чайну ложку солі морської. Приправи я дала до барбекю. Приправи я привезла із Греції. Ви можете використати ті, які маєте. До шашлика, до барбекю. Солодку паприку. Можете дати ще гострий перчик чилі. Сушений часник. І я дала гострий перець. Перемішайте і дайте, хай всі аромати об'єднаються. За цей час приготуйте кляр. 200 мл холодного молока. Я додала 2 столових ложки сухарів. Можете не давати, можете замінити борошном. Одну чайну ложку порошку до печива. І 4 столових ложки борошна. Одне яйце. Все ретельно перемішайте. Зробіть кляр. Висипте туди до кляру, або кляр вилийте до кабачків. Все ретельно перемішайте. Розігрійте оливкову олію, або яку маєте, соняшникову олію, рафіновану. Смажте на великому вогні з обох сторін. Викладайте на паперові серветки, аби стів лишній жир. Ми так смажимо приблизно хвилин 5. 2,5 з одної сторони і 2,5 хвилини з іншої сторони. Можна їсти і гарячі кабачки, і холодні. Зазвичай в Греції їх подають із соусом дзадзики. Як приготувати соус дзадзики, у мене є рецепт на каналі. Готуйте, пробуйте. Хай вам смакує, друзі. До зустрічі на каналі «Як варити і печень».